Одеса розквітає. На клумбах міста почали з'являтися нові квіткові композиції. Прикрасити місто планують до Дня визволення Одеси. На площі 10 квітня триває підготовка. Клумби у формі декоративних вензелів прикрасять близько 15 тисяч квітів. Крім того, композиції вже можна спостерігати на Алеї Слави. Загалом у теплицях заготовили 250 тисяч віол, маргариток, незабуток і селен. До 10 апреля, ко дню освобождения Одессы, мы должны высадить определенное количество мест. Это 10 апреля, Аллея Славы, квадраты Оперного, 411-я батарея и Героев летчиков. Работы идут по плану, и в принципе мы все успеваем. Была подготовка почвы, то есть перекопка, выравнивание почвы. Сегодня была заготовка рассады. Рассада выращена в нашем совхозе «Троянда». Доморощенная, не купленная. В основном здесь высаживаться будут летники, где-то порядка 15 тысяч штук. Это селена. Нет, селена не будет, виола и маргаритка. Після першочергових локацій комунальники перейдуть до планового висадження квітів в усіх районах міста. Наприкінці травня їх замінять літніми композиціями.